Всім привіт! Прийшла посилочка з AliExpress. В цій посилочці мають бути два модуля дистанційного керування електроприладами. Давайте зараз розпакуємо. Це пакетик пустий. Ці модулі дистанційного керування призначені для вмикання електроприладів, які живляться від мережі 220 вольт, будь то освітлення, електродвигуни, там, я не знаю, застосувань можна знайти безліч. Керуються з пульта керування двома кнопочками вкл-викл. Все це програмується. Зараз я це покажу. Давайте тоді, оскільки модулі ідентичні, єдина відмінність, що цей розрахований на ток до 10 А, а цей модуль розрахований на ток до 30 А. Фактично в них все одинаково. Вхід, вихід. Тут також перша, друга клема вхід, третя, четверта вихід. Також мається кнопка програмування дистанційних пультів. Тут вона розміщена збоку, а на цьому модулі вона розміщена на самій платі. Тому ми цей модуль, мабуть, залишимо, а ці вже в стороночку. Конструктивно модуль складається з приймача і силового реле. Маємо антенку для приймання сигналу з пульта керування. Збоку кнопка програмування пультів. І внизу у нас дві клеми для під'єднання вхідних проводків і дві клеми для під'єднання вихідних проводків для підключення приладів. Плюси конкретно цього модуля в тому, що кнопка програмування в нас виведена назовні, на відміну від цього модуля, де вона розміщена всередині на платі. І коли вам потрібно буде підключити пульт до такого модуля, вам потрібно буде знімати кришечку, щоб дістатися до цієї кнопки. На мій погляд, це не дуже зручно. Тому все-таки цей модуль зроблений якось конструктивніше, краще від цього. На пульту маємо дві кнопочки. Одну можна запрограмувати на вмикання, іншу можна запрограмувати на вимикання. Сам пульт живиться від батареїчки CR2016. Радіус дії пульта в приміщенні десь приблизно до 30 метрів. На відкритій території десь до 80 метрів. Обидва модулі працюють на частоті 433 МГц. Всього в модуль можна записати до 25 пультів з різними програмами. Модуль підтримує 3 режими програмування пультів. Давайте зараз швиденько що-небудь підключимо і перевіримо, як він працює. Все, ми підключили проводки. В якості експерименту я підключив лампочку. І ще один нюанс. При підключенні вхідних клем обов'язково звертайте увагу, де в нас 0, а де фаза. Тому що в нас виходить 0 східної клеми йде напряму на 0 вихідну клему. А фазний йде через контакти реле. Тому якщо ви перепутаєте, то у вас вийде фаза буде йти напряму, а 0 піде через контакти. І коли при такому підключенні ви захочете тут відремонтувати патрон або що-небудь, то ви можете зустрітися із Господом Богом. Так, ну що ж, я так розумію, пульти з завода не програмуються, тому будемо робити це самі. Як я вже говорив, модуль підтримує 3 режими роботи. Давайте запрограмуємо перший режим. Для цього кнопку програмування тиснемо один раз. І на пульту
тиснемо нам потрібну кнопку, наприклад, А. Все, програмування завершено. Тепер, коли ми тиснемо кнопочку А на пульту, у нас вмикається лампочка. Відпускаємо, у нас вона вимикається. Тепер давайте запрограмуємо другий режим. Для цього кнопку програмування тиснемо 2 рази. Раз, два. І на пульту тиснемо кнопочку Б. Оскільки А кнопка в нас вже запрограмована. Все, програмування завершено. Тепер, коли ми натискаємо кнопочку Б, у нас лампочка вмикається. Ще раз натискаємо, у нас вона вимикається. Кнопка А у нас залишилась запрограмованою на перший режим. Існує також третій режим. Це коли ми кнопкою А будемо вмикати, а кнопкою Б вимикати. Оскільки в нас вже цей пульт запрограмований, тому я зараз скину всі пульти з пам'яті. Для цього нам потрібно натиснути кнопочку програмування 8 разів підряд. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все, ми очистили пам'ять від пультів. І тепер можемо запрограмувати третій режим. Тиснемо кнопочку програмування 3 рази. Раз, два, 3. І на пульту тиснемо кнопочку А і Б. Програмування завершено. Тепер при натисканні на кнопочку А у нас лампочка вмикається. При натисканні на Б вимикається. Як бачимо, все досить легко, нічого складного немає. Я думаю, кожен знайде застосування для цих модулів дистанційного керування. Єдиний нюанс – не перепутайте 0 із фазою. А на цьому все. Не забуваємо за лайки і підписку. І до зустрічі!